нашої сьогоднішньої програми веселі, активні і позитивні хлопці – брати Дмитрик і Славко. Славко старший, він надзвичайно відповідально ставиться до свого молодшого братика. Любить і з задоволенням грає з ним, оберігає від усіляких негараздів. Славкові та Дмитрику просто необхідні батьки, адже лише в родині вони по-справжньому відчують турботу і любов, підтримку і повагу від людей, які назавжди стануть для хлопчаків рідними людьми. А зі Світланою Миколаївною Кулюйко, директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, ми сьогодні поговоримо про те, як важлива підтримка батьків та педагогів для талановитої дитини. Давайте знакомиться. Как кого зовут? Слава. Слава и Дима. Дядя так. Дима. Ты, да, ты Дима. Дядя Дима, я запомнила. А сколько лет Славе? 6. 6, а тебе? 3. Ему 4. 4, так, 6 и 4. Так, Славочка, расскажи, пожалуйста, о своем братике. Как вы играете? Ой, я гуляю хорошо на компьютере. Ага, ты с компьютером знаком, да? Да. Дима тоже гуляет на компьютере. А может, вы умеете стихи рассказывать? Я умею. Умеешь, да? Да. И ты умеешь, и песню петь умеешь. Хорошо, только давайте по очереди. Давай со старшего начнем, да? Слава начнет. Здравствуй, Дедушка Мороз, ты, наверное, замерз. День ходи по городу, отморозил бороду. Но скорее подарею, я сейчас тебя погрею. Я боти буду лить файку. Да. Славика больше всех любит. Песню? Да. Песню, давай. Седый вочка, пытила ласечка, стал собе шедвы до ты. Господа, я выкликаты, там овочки покатались, а ягодки нам удались. Седый вочка, пытила ласечка. Прекрасно, молодец. Ну, как вы уже заметили, что и Слава, и Дима очень веселые ребята, очень активные, никогда не страдают, не плачут. Ну, то есть у них только позитивные эмоции всегда. С друг другом общаются очень хорошо, очень любят. Слава, как старшенький, всегда защищает Диму. И вот именно на их примере можно увидеть такую любовь брата к брату, ну, что, я считаю, сейчас очень редко бывает. Ну, может, из-за того, что возраст, конечно, еще маленький, но все равно очень видно, что у них теплые отношения. Ничего плохого про этих мальчиков сказать не могу, с ними очень весело, они всегда проявляют интерес к каким-то заданиям, вот, любят что-то новое учить, узнавать. Для этих ребят я хочу только хорошего, чтобы у них хорошо сложилась жизнь, чтобы у них появились родители и те, которые смогут дать им ту любовь, которой им не хватало. В
Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей продовжуємо наші бесіди з директором центру Світланою Миколаївною Клюйко. І наша сьогоднішня тема – діти індіго, тобто талановиті діти. Якщо у вашій родині з'явилася така дитина, що з нею робити, як її готувати і як підготуватися самому до того, що у вас зростає дитина-талант? Будемо дізнаватися просто зараз. Світлана Миколаївна, кожна дитина для свого батька, для своєї матері, вона унікальна. Але дійсно є діти, у яких проявляється талант до чогось такого, або творчого, да, або до техніки, або ж ця дитина починає у ранньому віці писати книгу, як у нашої колеги, синочок, він у 5 років почав писати книгу. І досить успішно він написав цілий роман за 2 роки. І зараз йому вже 17 років, і в нього є книжки, є оповідання, дійсно дитина розвивалася саме у такому напрямку, і слава Богу, що батьки не втручалися, вони просто коригували так, оцей напрямок, оце його прагнення виразити себе через написання книги. Як потрібно вести себе з такими дітьми батькам, щоб дійсно і розвити цей талант, і не зробити так, щоб дитина стала вже такою, так задрала носа, що вона така унікальна, що всі інші їй не потрібні і не потрібно з ними спілкуватися, з іншими однолітками. Справа вся в тому, що ви праві, ми всі вважаємо своїх дітей талановитими, але якийсь хист дитини до чогось і саме талант дитини, його треба своєчасно розпізнати. Якщо ця дитина з маличку чим займається і дійсно батьки помічають, що можливо і правда у дитини талант, я вважаю, що їм необхідно звернутися до фахівців. До фахівців тієї сфери, в якій дитина себе виявляє. Якщо це дитина, маленька, там 5, 6, 7 років, 8, я думаю, що дуже добре буде, коли батьки звернуться саме до керівників гуртків певних. Ми знаємо, що зараз це все у нас так зводиться до коштів, але є у нас палаци творчості дітей, в яких працює дуже багато талановитих людей. І я думаю, якщо батьки почнуть із звичайного гуртка, дитина буде ходити на цей гурток, батьки будуть спілкуватися з керівником гуртка, я думаю, це допоможе батькам зрозуміти, наскільки талановита дитина. Але найбільше всього діти талановиті, вони дуже підлягають, психологічному такому дискомфортному своєму стані. Дитина вважає себе талановитою, вона вважає, що він краще всіх, що він може все зробити. І всі, хто його оточує, це взагалі ніхто і ніщо. Справа вся в тому, що психологічний стан такої дитини в повній мірі залежить від того, як правильно дитина розвивається, в яких умовах і відношення оточуючих до цієї дитини. Якщо дитину підтримують батьки, але водночас дитина спілкується зі своїми однолітками, водночас дитина спілкується з іншими дітьми, які ходять і на той же гурток, тобто діти, які займаються таким же напрямком, як і наша дитина, то я думаю, що коригування батьків у ставленні до інших дітей – це буде самим найважливішим. Більше з того, я хочу попередити, щоб не було культа особистості дитини в сім'ї. Якщо ця дитина дійсно талановита, дійсно дитина, в якої є хист до якоїсь справи, але весь час дитині це підкреслювати, весь час їй говорити про те, що тільки ти можеш, тільки ти здатний. Я думаю, що таким чином ми самі породимо в своїй родині культ особистості. І тоді ми не зможемо нічого зробити в підлітковому віці і подальші, і може виникнути конфлікт у цієї дитини взагалі із суспільством. Тоді ми говоримо про те, що дуже жалко, що загинув талановита людина. Я думаю, що треба необхідно звернути увагу батьків на те, щоб обов'язково ця дитина мала свій розвиток під керівництвом фахівців своєї справи. І тоді все буде налагоджено.
Дякую, Світлана Миколаївна. Дійсно, в кожній нашій програмі ми говоримо про те і доходимо до того, що потрібно довіряти один одному, потрібно любити один одного, потрібно спілкуватися один з одним в кожній родині, так, кожному поколінню. І якщо дійсно ви, спостерігаючи за своєю дитиною, помітили, що вона проявляє цікавість до якоїсь справи, до якогось діла, до якогось напрямку діяльності, зробіть так, щоб ви займалися, наприклад, разом цим. Якщо малює, то проявити, я розумію, що ми ж не можемо всі малювати, так, і батьки не мають, наприклад, хисту до малювання, а дитина має. То просто цікавтеся тим, що вона робить. Зробіть так, щоб дитина потрапила саме до гуртку, де розвиваються юні художники. І тоді все буде добре. І обов'язково кожній дитині роз'ясняйте, що вона унікальна, але поруч є її товариші, які також є особистостями. І якщо більше буде особистості, якщо більше буде талановитих дітей, то все буде добре в нашій країні, в нашому місті, в наших родинах. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв» через тиждень. На все добре!